Свого часу на Євро-2012 мені довелося побувати на одному із футбольних матчів, що проходив у Варшаві. Тоді поляки грали з росіянами. Пройшло більше 10 років, але я добре пам'ятаю, коли гра закінчилася, як польські вболівальники на вулицях міста люто рвали російські прапори, топтали їх ногами і вигукували своє знамените «Руська курва». Це не були банальні сутички фанів, які супроводжують кожну гру. Ні, це було щось більше. Ненависть і нелюбов до росіян відчувалася на якомусь просто фізичному рівні. І чим більше я заглибився в історію, тим причини цієї ворожнечі стали мені зрозумілішими. Вітаю, це канал «The Documentalist». Сьогодні ми говоримо про те, як Сталін разом із Гітлером шматували Польщу, про віроломний розстріл тисяч польських офіцерів і урядовців, про Варшавське повстання, Смоленську катастрофу і різанину, яку влаштував Суворов, коли не шкодували не тільки старих, але й немовлят. І сталося це задовго до Бучі. Ви не переключайтеся, додивіться до кінця, бо ця серія є справді особливою. Вона про те, чому світ не любить росіян. 1939. Спершу війська гітлерівської Німеччини, а згодом і Радянського Союзу входять на територію Польщі. Фактично вони роблять це синхронно, злагоджено, так як і було обумовлено у таємному додатку до славнозвісного пакту Молотова-Ріббентропа, де зафіксували поділ Європи і сфери впливу. На території Польщі Червона армія з'явилася 17 вересня у 6 годині ранку. Східний польський кордон атакували 4 тисячі радянських танків та 600 тисяч військових. Ми зараз перебуваємо у стані війни, і уявіть, наскільки великий кулак було кинуто на завоювання порівняно невеликої Польщі. Як це і буває з росіянами, вторгнення проходило без оголошення війни. Сили нерівні. Більша частина польського війська була задіяна у боях з вермахтом, тож ніхто спротиву не робив. Червоноармійці віроломно вдарили у тил полякам, які боролися з нацистами. Окупацію Польщі СРСР подавали як щасливе воз'єднання братів-українців та їх звільнення з-під ярма польських панів-капіталістів, що століттями гнобили нещасних. Вся окупація проходила відповідно, з презирством, брехнею та насмішками. Це добре видно, якщо подивитися радянський пропагандистський фільм Олександра Довженка «Визволення», який фактично побудований на суцільній брехні. Не вистачає хіба що розіп'ятих хлопчиків. У ньому червоноармійці суворі, але справедливі і, звичайно, мужні, а от поляки злодійкуваті, смішні і недолугі. Улица вспоминает пана Бека. Какой гибкий был пан! Пан Рыб смиглый гуляет по Парижу. Але музика грала недовго. Для українців та поляків точно. В окупованих совєтами містах розпочинається грабіж, мародерство та вбивство. Але найстрашніше лише попереду. У відповідь на те, що польські бійці склали зброю, їм гарантували недоторканність і право безперешкодно покинути захоплені землі. Ось, це саме польські полонені йдуть на цій документальній хроніці. І йдуть і посміхаються, махають рукою телеоператору, бо ще не знають, хто такі московити і що чекає їх, коли оператор завершить свою роботу. Гарантії безпеки окупанти порушили одразу ж, як тільки поляки вийшли зі Львова. Їх оточили НКВДисти. Частину розстріляли під містом, інші колони скерували до Старобільська, а пізніше до Катині, де у лісі під Смоленськом і сталося жахіття, що є для поляків таким самим символом, як Бабин Яр для євреїв чи Сребрениця для боснійців. Ми продовжуємо, а ви не перемикайтеся і обов'язково відреагуйте на відео, поставте вподобайку чи прокоментуйте, бо таку історію повинен знати кожен. Отже, після окупації Польщі радянські війська за різними даними взяли у полон чи інтернували від чверті до півмільйона польських вояків, політиків, громадських діячів, поліцейських та священнослужителів. Цифри відрізняються, бо заяк точного обліку ніхто не вів, а більшість документів досі засекречені. Багатьох полонених відпустили додому, однак десятки тисяч скерували на лісоповали до Сибіру, копальні, спецпоселення у Казахстан. Деякі бранці перебували у таборах для військовополонених і в'язницях України і Білорусі. Там знаходилося близько 23 тисяч польських офіцерів. Треба розуміти, що вони були офіцерами воєнного часу, а в цивільному житті – журналістами, вчителями, медиками, адвокатами.
фактично інтелігенція, її вершки. І саме їхню долю совєти вирішили у березні 1940-го. Це сталося тоді, коли Народний комісар внутрішніх справ СРСР Лаврентій Берія зробив відповідне звернення до Політбюро. У таборах для військовополонених НКВС СРСР та у в'язницях західних областей України і Білорусі на сьогодні утримується велика кількість колишніх офіцерів польської армії, що були працівниками польської поліції та розвідувальних органів, членів польських націоналістичних контрреволюційних партій, учасників розкритих контрреволюційних повстанських організацій, перебіжчиків. Усі вони є заклятими ворогами радянської влади, сповненими ненависті до радянського ладу. Таке звернення чекіста миттєво перекреслили життя полонених. Більшовики ухвалили таємне рішення стратити 21 тисячу польських офіцерів. Їх масово розстрілювали у кількох місцях, у тому числі Катинському лісі, де екскаваторами викопали глибочезні ями. На розстріл військовополонених вивозили ешелонами по 350-400 осіб. Усім брехали, що готують до відправлення на батьківщину. Коли вбили останнього поляка, то чекісти надіслали рапорт. Операція з розвантаження таборів завершена. Я наголошу ще раз, було вбито щонайменше 21 тисячу беззбройних поляків. Коли родичі почали бити на сполох, що від полонених перестали надходити листи, а керівник польського еміграційного уряду Владислав Сікорський намагався дізнатися у Сталіна їхню долю, то почув зневажливе – вони втекли до Маньчжурії. Невідомо, чи довідалися б ми про катинську трагедію, якби на масові захоронення випадково не натрапили німці. І саме на нацистів на Нюрнберзькому процесі намагалися перекинути вину совєти, але докази говорили про інше. Лише значно пізніше, коли комуністична імперія впала, до влади прийшов Горбачов, а потім Єльцин, факт знищення офіцерів таки було визнано, і Москва навіть спромоглася оприлюднити деякі документи. Катинська трагедія стала символом великої цинічної брехні Росії комуністичної і посткомуністичної. Бо зараз у добу Путіна знову намагається замовчати цей злочин і повторюють стару мантру про буцімто руку нацистів. Совєти не тільки розпочали війну обманом і цинізмом, але й робили це впродовж 5 років військової масакри, принаймні по відношенню до поляків. І тут я не можу оминути ще один історичний епізод – Варшавське повстання, де чесні червоноармійці знову відмітилися, звісно, у лапках. Річ у тім, що в 1944 році армія Крайова запустила військову операцію проти Третього рейху з метою звільнити Варшаву. Це було найбільше повстання на усій окупованій нацистами частині Європи. Тоді проти регулярних німецьких військ виступили від 40 до 50 тисяч повстанців, які здебільшого мали на озброєнні стрілецьку зброю, і їх боротьба збігалася з наближенням частин Червоної армії. Але замість очікуваної допомоги червоноармійці зупинилися, дали німцям можливість перегрупуватися і потім мовчки спостерігали, як ті розстрілюють повстанців з танків та літаків, а згодом просто по-варварськи зруйнували більшу частину Варшави. За комуністичної влади згадки про це повстання не можна було відшукати у жодному підручнику з історії, бо воно не лише свідчило про особливу любов росіян до поляків, але й про те, що комунізм і нацизм – це обидва боки однієї медалі. Друзі, але це ще далеко не все. Далі ми розкажемо про 3 поділи Польщі і як чорний російський орел шматував польського білого, про різанину Суворова і авіатрощу під Смоленськом. Хороші взаємини поляків з росіянами почалися не у 20 столітті, і про це треба знати, тому ми повертаємося на 250 років назад. Отже, 1772 рік. Річ Посполита ослаблена як ніколи. Відсутня армія, мізерний бюджет, внутрішні чвари. Польський король на послугах російської імператриці, а керує усіма процесами російський посол у Варшаві. До цієї кризи частково Московія докладається сама. Вона робить країну кволою, а згодом не оминає нагоди, щоб використати це у своїх інтересах. Того ж року спільно з Австрією та Прусією Росія розділяє, фактично шматує Річ Посполиту. Окупанти настільки цинічні, що і законодавчо усе це закріплюють, підкупивши короля та Сейм.
Варто зазначити, що і тоді московити використовували корупцію як один з елементів своєї політики. Підкуповували усіх, даючи величезні суми грошей. І це все збереглося у звітах, кого і за скільки купували. Розділивши Річ Посполиту, Московія обіцяє, що усе це робиться у її ж інтересах, в інтересах Польщі, що це перший поділ і останній, і більше такого не буде. Але чорний російський орел, коли ловить когось у свої кіхті, то відпускає жертву хіба що знекровленою. За 21 рік відбувається другий поділ Польщі, а у 1795-му третій, і цю країну взагалі викреслюють із карт. Росія, Прусія та Австрія укладають так звану Петербурзьку конвенцію, за якою беруть на себе зобов'язання більше ніколи не використовувати слово «Польща». Росія називає її своєю історичною і невід'ємною частиною. Стартує русифікація, жорстоке придушення опозиції і всі ті процеси, через які колись проходила і Україна. Як Росія робила усе це? По-перше, брехнею і пропагандою. Усе так само, як і зараз. Скажімо, претензії на території вона обґрунтовувала тим, що там буцімто проживає православне населення, і його потрібно захистити. Вам це нічого не нагадує? По-друге, свій руський мір у Польщу загарбники приносили через смерть, кров і руйнування. Так, після повстання польських патріотів у 1794 році лише у передмісті Варшави російські війська під проводом Суворова знищили понад 20 тисяч мирних мешканців, у тому числі зовсім крихітних немовлят. Їх просто тотально вирізали і гвалтували. В історію ця трагедія увійшла як праська різанина. Кому цікаво більше, погугліть і почитайте. Але ми маємо з вами Бучу та інші українські міста, тому не вірите, історії підстав немає. А завершити цей випуск я б хотів авіакатастрофою під Смоленськом 2010 року, коли в авіатрощі загинуло усе керівництво Польщі, президент Лех Качинський та ще 95 людей. Нагадаю, що вони летіли на заходи з нагоди 70-ї річниці Катинського розстрілу. Стільки символізму і знаків, правда? Тоді було стільки версій та здогадок, неправильні дії екіпажу, туман і таке інше. І лише в останні роки після збитого Боїнга, після анексії Криму, війни в Україні і спалених та зруйнованих міст, цей туман нарешті починає розсіюватись. Ми з вами, а особливо поляки, схоже таки усвідомлюють, чиїх це рук справа. І чому досі Росія так уперто не хоче віддавати полякам уламки літака? І коли президент Польщі Анджей Дуда у своєму нещодавньому виступі говорить «ми чудово знаємо, що таке Росія», то не вірити йому підстав немає. Це канал «The Документаліст». Ми говоримо про задокументоване минуле, без фальші та вигадок. До зустрічі!